Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Парк, збудований у історичному центрі Меджибожа Летичівського району, провалюється у підземелля. Археологи датують його 16-18 століттям. Про це розповів завідувач сектору археології Державного історико-культурного заповідника Межибіж Віктор В'єтров. За його словами, під час будівництва фонтану і сцени у парку не були проведені археологічні та геологічні дослідження, внаслідок чого він почав руйнуватись. В 16 сторіччі була центральна частина міста Меджибіж, в 17-18 поруч були розташовані ратуша і трохи далі на схід торгова площа. Оскільки ця центральна частина Меджибіжа мала дуже щільну забудову, тому всі ці площі мають під ґрунтом величезну кількість підземель, мурованих льох, входів, ну і також тут були побудовані підземелля саме для торговлі. На жаль, не проводились архітектурні археологічні дослідження, хоча зрозуміло, що тут величезна кількість підземних споруд, ну і не проводились геологічні дослідження. Ну і внаслідок ось цих порушень і склалась така критична ситуація, коли на цій площі почали масово утворюватися провалля, які фактично вже руйнують або частково зруйнували вже паркову зону. Поліцейські проводять розслідування щодо трудової експлуатації пацієнтів психоневрологічного інтернату, який знаходиться на території Хмельниччини. Про це розповіла прес-секретарка Нацполіції в області Інна Глега. З її слів, правоохоронці підозрюють завідуючу господарством інтернату у тому, що вона примушувала пацієнтів закладу безкоштовно працювати на підприємстві свого сина, місцевого підприємця. Як встановило досудове слідство, кожного разу господарські роботи виконували 5-10 мешканців неврологічного інтернату. Під час обшуку на підприємстві було задокументовано факт перебування там 5 чоловіків, які на той момент пересіювали зерно. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження за 2 статтями Кримінального кодексу – це 149-та торгівля людьми та 364-та зловживання владою або посадовим становищем. Наразі і завідуючий інтернатом, і її синові оголошено про підозру. Розслідування триває, працівники поліції перевіряють причетність інших посадових осіб до вчинення зазначеного злочину. Розслідуваннями вбивств та злочинів часів Євромайдану займається Держбюро розслідувань. Протягом майже 6 років справи вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури, яке очолює Сергій Горбатюк. За його словами, у справі про злочини близько 10 тисяч томів. Тож, якщо за розслідування візьмуться нові слідчі, їм необхідно буде вивчати все спочатку. Скільки людей вже засудили за вбивства на Майдані і як свою роботу оцінює сам Сергій Горбатюк – далі у сюжеті. Жоден, хто брав участь у розстрілі на Майдані, за 5 років не покараний. Про це говорить учасниця Революції Гідності, хмельницька волонтерка Валентина Базилюк. За її словами, родичі Героїв Небесної Сотні з Хмельниччини донині добиваються правди. На Майдані було відчуття підняття, гордість. Ми були в єдиному кулаці, в єдиному напрямку і з єдиною ідеєю. Нам було легко, тому що ми були разом. І таких, як ми, було дуже багато. Майже за 6 років до суду скерували 16 справ, але поки що за вбивства під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014 року веде управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Очолює відомство Сергій Горбатюк. Каже, роботу управління гальмували навмисно. Робив це, зокрема, колишній генпрокурор Юрій Луценко. Луценко там скоротив на 60 чоловік, да, в 16-му році. Потім в 18-му в нього виникає ідея розділити департамент слідчих і прокурорів. Тобто потім переведення в інші підрозділи і так далі допускають там за спиною і тому подібне. Тобто потім перешкоджання зі сторони заступників генерального, які не підписують повідомлення про підозру, тобто не обґрунтовуючи свої дії.
потім несприяння в організації співпраці з МВС, СБУ. Раніше Юрій Луценко на критику з боку Горбатюка відповідав, що ніколи не перешкоджав діяльності управління спецрозслідувань. Новий генпрокурор Руслан Рябошапка назвав результати розслідувань вбивств під час Євромайдану недостатніми. За його наказом тепер за це візьмуться слідчі Держбюро розслідувань, а управління Сергія Горбатюка ліквідують. Критиками нашої роботи є якраз родини Небесної Сотні і їх адвокат. Але вони критикують, вказуючи на конкретні недоліки. В цій справі там чи те не проведене, той недопитаний, чи того не притягнуто до відповідальності. Коли йде критика, все погано, все неефективно, нічого немає, це значить, людина абсолютно не бажає допомогти в розслідуванні. Вона хоче лише зробити собі якісь бали. За словами Сергія Горбатюка, у справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Якщо розслідування вестимуть нові слідчі, їм доведеться вивчати все спочатку. Нині ж до суду вдалося передати тільки чверть справ про вбивства з тих, де є підозрювані. На справедливі вироки сподіваються і учасниця Київського майдану Валентина Базилюк. Дуже боляче те, що ми бачимо, що ні жоден не наказаний той, хто розстрілював майданівців. Корупційна схема працювала і працює. Олексій Гомон, В'ячеслав Машковський, Михайло Жила, Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький, Київ. За 3 місяці патрулювання нацгвардійці затримали 53 людини за кримінальні правопорушення. Про це розповів офіцер з охорони громадського порядку військової частини 3053 Національної гвардії України Сергій Карсон. За його словами, також було складено 120 адміністративних протоколів. Військовослужбовці військової частини 3053 Національної гвардії України виконали близько 60-70 завдань. Під час несення служби виділялося 3 самостійних та 2 спільних піших патрулі, а також один автопатруль. До складу піших патрулів також входили службові собаки. Завдання служби виконувалися у різних районах міста Хмельницького. За словами Сергія Карсона, за 3 місяці патрулювання вулиць Хмельницького нацгвардійцями було вилучено 1 вогнепальну зброю та 2 ножі. Нагадаю, з 1 серпня цього року до патрулювання вулиць України залучили нацгвардійців. На 49 років оренди обласна рада видала документи на ділянку під реабілітаційний центр для диких тварин у мікрорайоні Ружична, що в обласному центрі. Про це повідомив директор центру Сергій Пальохін. І розповів, на новій ділянці планують збільшити вольєри до відповідних розмірів, аби зробити умови для проживання тваринам ближче до природного середовища. На ділянці вже проходять підготовчі роботи, додає Сергій Пальохін. В Ружичне в лісу, і зараз там лісники. В Ружичне в лісі, зараз там лісники відповідальні підготовлюють. Тобто сухостій прибирають, зачищують територію і вже готуємо потрохи. Робимо розмітку, деякі вольєри будуть. Якщо все буде добре, то в наступному році плануємо перевести туди усіх тварин. Все залежить від фінансової сторони, тому що все, що було у Дубово і тут, так само, коли перевозити все будемо. Я ось зі своєї кишені будую. І те, що люди приходять тут, скажемо, по 20 гривень ми просимо за вхід. Дають. От за ці гроші будуються. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!